5-річна дівчинка, травмована у ДТП, залишається у важкому стані. Це новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. ДТП травмована 14 жовтня залишається у край важкому стані на штучній вентиляції легенів. Про це повідомила Віра Шикерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи Южноукраїнської міської лікарні. Він сам ні дихати не може. Сама дихати не може. Серцебиття підтримується за рахунок штучної вентиляції легенів. Травма дуже серйозна головного мозку. Вона до нас надійшла в стані клінічної смерті. Її наш реаніматолог оживив, і ми її госпіталізували у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Але клітини головного мозку постраждали, і постраждали практично необоротно. Зараз її життєдіяльність підтримується призначенням спеціальних препаратів і проведенням штучної вентиляції легенів. У лікарні також залишаються троє дорослих та 3-річна дитина. Нагадаємо, 14 жовтня близько 19:30 на трасі Благовіщенське-Миколаїв у Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів – чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» – загинули. Верховна Рада України 252 голосами прийняла законопроєкт номер 1010 про внесення змін до Закону України про запобігання корупції щодо викрадачів корупції. За даними сайту Верховної Ради України, миколаївські депутати від фракції політичної партії «Слуга народу» проголосували за, крім Артема Чорноморова. У телефонній розмові депутат спростував дані сайту Верховної Ради та сказав, що віддав свій голос «за». Я проголосував, я ж подав заяву про те, що моя кнопка не спрацювала. Його зачитав Стефанчук. Після того, як закон вступить в силу, той, хто повідомить про прояви корупції, може отримати грошову винагороду. Якщо заподіяна корупційними діями шкода державі становитиме не менше 5 000 прожиткових мінімумів, на сьогодні це 9,6 мільйонів гривень. Розмір винагороди визначатиме суд, але вона не може перевищувати 10% від суми корупційної шкоди. Також встановлено повний статус викрадачів корупції, їх права та гарантії захисту згідно з документом. Викрадач не нестиме відповідальність за повідомлення про можливі факти корупції. Про корупцію можна буде повідомляти анонімно до Національного агентства з питань запобігання корупції на гарячу лінію або електронною поштою. Тиранозавр із пластикових кришок. Екологічна вікторина на та краєвиди Миколаївщини у віртуальній реальності. В обласному краєзнавчому музеї стартував реалізація соціального проєкту «Останні кайнозою або динозаври у музеї». Хто почав озеленяти місто Миколаїв? Потьомкін, Грейк, Сенкевич. Як на вашу думку? Ні. Хто почав озеленяти місто наше Миколаїв? Ні. Потьомкін. Відповіді на запитання екологічної вікторини разом з друзями шукає Владислав Гаврилко. Ділиться враженнями. Дуже цікаві, але трішки важкуваті. Бо людство не дуже знає про це все сміття. Людство не задумується про те, скільки відходів потрапляє до заливів океанів. Інтерактивна вікторина – один із елементів проєкту «Останні з кайнозою або динозаври у музеї». Він присвячений проблемам всесвітньої екології. Символом проєкту став новий музейний експонат – тиранозавр, створений зі сміття. Були такі умови, що ми знаємо, що на землі не залишилось багатих таких великих рептилій, як динозаври, іхтіозаври, так вони вимерли. І ще у кайнозої з'явилось перше розумне життя – це людина. І тому такою червоною строкою по нашому проєкті проходить думка, що не вимремо ли людство, як вимерли динозаври, якщо вони не будуть охороняти свій дім, своє, де ми живемо з вами. У рамках проєкту створена віртуальна подорож Миколаївщиною.
Людям будуть більше подобатись ці технології, оскільки вже нове 21 століття. І буде ще більше таких технологій. Не потрібно буде туди їздити, можна буде просто подивитись і все. Зараз реалізується перший етап проєкту – конкурс плакатів серед школярів. Триває реєстрація. Вже записалось 15 команд. Під кінець осені запланована виставка. Проєкт фінансується за рахунок гранту на 60 тисяч гривень. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Я передаю слово колегам з нового дня. Не перемикайтесь.